Чернігівською обласною прокуратурою вживаються системні заходи до захисту земель лісогосподарського призначення. Протягом минулого та поточного років до суду скеровано 16 позовів вказаної категорії щодо 2800 гектарів земель. Задоволено судами вже 13 позовів на площу 2400 гектарів. Реально виконано 9 судових рішень на площу 1400 гектарів. Ця робота є системною і продовжується до цього часу. Ще ряд позовів вказаної категорії перебуває на розгляді в суді. Господарським судом Чернігівської області задоволено позов обласної прокуратури, поданий в інтересах Чернігівської обласної ради, щодо повернення постійне користування лісогосподарського підприємства 400 гектарів земель, які були протиправно передані в комунальну власність як землі товарного сільськогосподарського виробництва. Наразі рішення суду реально виконано. Земельні ділянки повернуті в постійне користування спеціалізованого лісогосподарського підприємства. Наразі в судах перебуває ще 3 аналогічних позови щодо більше 100 гектарів земель. В ході проведення рейдової роботи були виявлені правопорушення такого характеру біля Київського водосховища. 3 земельні ділянки площею 10 сотень, по 10 сотень так, кожна, були передані незаконно в приватну власність. В результаті спільних дій, співпраці, матеріали були передані до прокуратури, і за поданням прокуратури позову до суду ці ділянки були повернені в державну власність. Також був виявлений факт незаконної забудови в Олешнянському лісництві філії «Городнянське лісове господарство». Був незаконно побудований будинок на території Державного лісового фонду. Також в ході спільної праці, взаємодії, всі документи після виявлення даного факту були передані в прокуратуру. І за поданням прокуратури до суду було винесено рішення щодо знесення даної незаконної забудівлі в Олешнянському лісництві. Філії «Городнянське лісове господарство ДП «Ліси України». Рішенням господарського суду Чернігівської області від 29 травня 2023 року задоволено позов заступника керівника Чернігівської окружної прокуратури, поданого в інтересах держави в особі Чернігівської обласної державної адміністрації, про зобов'язання відповідача привести частину самовільно зайнятої земельної ділянки лісового фонду у первинний стан шляхом знесення незаконно збудованої двоповерхової дерев'яної споруди. Рішення суду реально виконано, незаконно збудовану будівлю демонтовано. Новгородсіверською окружною прокуратурою у ході реалізації конституційно закріпленої представницької функції встановлено, що за рішенням Семенівської райдержадміністрації розроблено проекти щодо консервації деградованих і малопродуктивних сільськогосподарських земель, розташованих на території колишнього Семенівського району, які за результатом виконання даних рішень були вилучені сільськогосподарського обороту та заліснені державним підприємством Семенівське лісове господарство. Водночас, надалі, без урахування вказаного факту, територіальним органом Держгеокадастру протиправно з перевищенням повноважень сформовано земельні ділянки за рахунок вказаних консервованих малопродуктивних та деградованих земель, встановлено їх цільове призначення сільськогосподарських земель, зареєстровано право власності на них в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та передано дані земельні ділянки у постійне користування неспеціалізованому сільськогосподарському підприємству. Невідкладно реагуючи на виявлене порушення з метою недопущення використання земель лісового фонду не за цільовим призначенням та знищення лісових насаджень, які знаходяться на вказаних земельних ділянках, Новгородсіверською окружною прокуратурою підготовлено та скеровано відповідний позов до суду. Внаслідок послідовної, законодавчо аргументованої та принципової позиції прокуратури судами всіх трьох інстанцій підтверджено факт обґрунтованості заявлених позовних вимог, завдяки чому вдалося повернути у розпорядження уповноваженого державного органу земельні ділянки лісового фонду загальною площею 313 гектарів.